Тещин язик – аварійно-небезпечна ділянка дороги поблизу Кам'янця-Подільського. Нині тут працює бригада з 12 чоловік. Завершити ремонт збираються до кінця наступного року. Це є перша черга, яка будується. По ньому пропускається рух і з'єднується така сама половина з тим мостом, який буде розібраний. Ото другий етап. І на другий рік тоді буде пущений рух по двох полосах. З квітня уздовж траси коштом служби автомобільних доріг встановили 158 попереджувальних знаків. У планах налагодити освітлення і завершити будівництво третьої смуги руху. Додатково додається ще одна полоса для реверсного руху. Проект завершено. Тендерна процедура розпочата. На цьому тижні вже мають бути вскриття пропозицій від учасників. Наскільки мені відомо, подались 3 учасники. Коштів закладено саме на перевал, на цей так званий, як його в народі називають, тещин язик, 197 мільйонів коштів і ще додатково 90 мільйонів на 2018 рік. На цей міст, на якому ми стоїмо, виділено 11,5 мільйонів. Роботи ведуться, як ви бачите. Зараз наразі вони вже завершують і будуть призупиняти, тому що погодні умови не дозволяють. Наступного року на Хмельниччині планують також відремонтувати дорогу Хмельницький-Чернівці до прикордонного пункту Дяківці. Для цього у держбюджеті заклали 1 мільярд гривень, з них 600 мільйонів для нашої області. А щоб новозбудовані дороги не руйнувалися, сьогодні в область передали 3 пересувні комплекси габаритно-вагового контролю. Кожен з них коштує 1 мільйон гривень, оснащений сучасною цифровою і комп'ютерною технікою. Після перевірки транспортного засобу зчитування в тахографі цей зчитувач ставимо в ноутбук і він вже показує більш детальніше на екрані, які в нього є порушення, по кожному порушенню розписується, виводиться на принтер, роздруковується. Для України придбали 78 таких пересувних лабораторій. Хмельниччина отримала їх у рамках пілотного проєкту. Ірина Аріон, Володимир Саприкін з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.